цьому підручнику повний аналіз російських наративів, які викладають у школах на тимчасово окупованих територіях. Загалом їх тут зо два десятки. За основу аналітики взяли 23 російські підручники для учнів різних класів, які прокуратура вилучила після деокупації Харківщини. На наш погляд, саме потрібно досліджувати не просто цитати, не просто, що там вони написали, а який вплив оці всі наративи мають на світогляд дитини. Твоя країна Російська Федерація, твій народ російський. Наше. От дитина, яка маленька в 5 класі, вона наша, вона вже сприймає, що це про нашу землю. Головна місія російської пропаганди, кажуть експерти, прервати зв'язок з рідною країною. В січні 23-го року окупаційні адміністрації в обов'язковому порядку наказали провести класні години на тему «Є така професія, родину захищати, герої спецоперації, друзі та вороги Російської Федерації». В принципі, це та сама тенденція, яка прослідковується і в підручниках, які були проаналізовані. На презентацію ворожих наративів прийшла і Дар'я, дівчина-переселенка з Северодонецька. Пригадує, коли у 2014 році росіяни окупували місто, схилити на свій бік людей намагалися саме пропагандою. Я застала той період часу, що були оці пропагандистські листівки щодо референдуму на території Луганської області. За два місяці аналізу проросійських підручників українські аналітики створили фактично доказову базу інформаційної психологічної війни, яку розв'язали окупанти. Ми працюємо над тим, щоб все ж змінити щось, щоб притягнути і увагу до необхідності розгляду таких справ на міжнародному рівні, щоб довести, що це дійсно один з міжнародних злочинів, що це один зі злочинів проти дітей, це знищення ідентичності, це насадження іншої ідентичності, яке відбувається саме через освіту. І перший крок, кажуть аналітики, зробили. Попереду в них багато роботи. Після звільнення окупованих територій впроваджені російські наративи викорінювати буде складно. Бо вже навіть зараз через непокору ходити до російських шкіл батькам погрожують позбавлення батьківських прав. Валерія Глущенко, Володимир Лук'яненко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».